15-16 роках урядом Арсенія Яценюка було втричі збільшено зарплатню нашим військовослужбовцям. Народний фронт виходить з ініціативою підвищити зарплатню зараз нашим військовослужбовцям, особливо, які зараз на Сході захищають нашу країну. Скажіть, будь ласка, чи це буде передбачено в бюджеті наступного року? Суттєве збільшення зарплатні нашим захисникам. Дякую. Уряд України вніс пропозицію на РНБО збільшити оборонний бюджет на 23 мільярда гривень. До 201 мільярда зі спецфондом. Я хочу наголосити, що це колосальний ресурс, який фактично буде виділений в наступному році. Я маю на увазі ресурс максимальний за всі періоди. Насправді, ми підтримуємо те, що було розпочато урядом Яценюка. Цих коштів абсолютно достатньо при одній умові, при ефективному, відкритому використанні цих ресурсів. Для того, щоб не тільки забезпечувати оновлення озброєнням, а й підвищити заробітну плату українським воїнам.